Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Приїхав сьогодні до нас очередний Renault Megane 3. І яка проблема? Звернулася людина, каже, зранку щось, каже, цокотить і пахне дуже соляркою в салоні. Ось, приїхав, підключилися ми на всяк випадок. Ось отакі у нас показники. До речі, дивіться пробіг, зараз вам покажу пробіг. Отакий 455 тисяч. Ось стоять рідні форсунки. Тільки в прошлому році я людині поставив обманочку. Ладно, не про те. Так, на що ми звернули в першу чергу увагу? Дивіться, є у нас така форсуночка, начебто якби вона трішечки у нас багата суміш. Да? Ось тут бідніша, тут багатіша. Перша форсунка. Що ми пішли зробили? Перше, що ми зробили, це ми подивилися, зазвичай, коли турбінка у нас вже прогорає, прокладочка у нас, то звідсіля йде у нас гарь. Ну, як бачимо, тут все чисто. Що ми почали робити далі? Почали ми перевіряти форсуночки наші. Ось. І як ми побачимо, зараз я покажу вам нашу форсуночку, не знаю, буде видно, не буде. Видно. Ось, що ми бачимо. Як ми бачимо, під нашої форсуночки травить. Ці ми перевірили, тут все добре. Ось, хто не вірить, 455 тисяч, пробийте, який це рік випуску форсунки. Що будемо робити? Глушимо машину, зараз будемо замовляти наші кільця. Ось, до речі, як скручують пробіг. 315, як вам, 150 тисяч, да? Ну, нормально. Так, трішечки. Ось, що ми будемо зараз робити? Будемо замовляти ми кільця, ось, і їх міняти. Зараз це зробимо. Дивіться, повторюся, є у мене зараз постачальник, який гарантує найдешевші ціни. Ось, якщо вам потрібні якісь запчастини, скидуйте мені ваші потреби, я скидую йому, він мені дає прайс, ви перевіряєте, якщо вас влаштовує, замовляєте запчастини. Уже робив це неодноразово, запчастини дійсно якісні і ціни вас приємно здивують. Все, замовляємо кільця і зустрітимось з вами через секунду. Так, що, друзі, те, що ми думали, так воно і вийшло. Ось отак виглядає кілечко. Як бачимо, трішечки воно нерівне, прогоріло. Отак ось виглядає форсуночка. Ну, я думаю, тут навіть вона ось прилипає, показувати не буду. І отак виглядає посадочне місце. Так, що ми купили? Купили ми такі ось прокладочки мідні, з ними ще йде ущільнювальна резиночка. Це резиночка у нас ось одягається сюди на обратку, також їх поміняємо, коли вони вже є. Купили ми, на жаль, я ж казав, місто у нас невелике і гарних запчастин не купиш. Це також Польща, ну вона є. Зараз ми це все вичистимо, форсунку, все це зробимо. І потім покажу вам, як правильно одягати оці мідні кільця. У них також є правильне положення. Все робимо і, як завжди, будемо робити як для себе, тобто гарно. Так, і що, друзі, зробили так, як ми любимо. Почищений колодязь, як ви бачили, який він був і який він зараз. І форсуночка також у нас стала набагато виглядати приємніше. От, тепер з приводу кільця. Дивіться, є в нас кільце. Воно трішки відрізняється. Не знаю, буде чи видно на відео, чи не буде. Коли ви ставите, обов'язково звертайте увагу. Дивіться, у нас одна частина йде така якби закруглена трішечки. Оце у нас йде туди в колодязь, а оце у нас йде до форсунки. Тобто тут плоскіше, а тут от закруглене. Тобто одягатися вона буде ось отак. Воно навіть видно, що вона ось тут пласка, а тут ось трішечки закруглена. Тобто одягаємо ми її ось так. Звертайте на це увагу, це дуже, будемо так казати, важливий момент при встановленні форсунки. Все, зараз її мажемо, натираємо смазочкою, щоб вона у нас не була така, як вона у нас була, коли ми знімали. Міняємо оці ось кілечки, коли вони у нас вже є. Ось вони.
ми їх будемо міняти. І ставимо і дивимося, що у нас помінялося, корекції і так далі. І як буде взагалі працювати наша машина. Все ставимо, робимо гарно, так як для себе. Все у нас на місці. Зараз що робимо? Перевіряємо, запускаємо автомобіль, перевіряємо мильним розчином, там лежить. І дивимося, щоб ніде не текла солярочка. Ну і подивимося з вами ще на наші корекції форсунок, що у нас помінялося. Все, ми запускаємо, а ви зараз все побачите. Так, ну що, друзі, робота виконана, там все перевірено. Тут у нас корекції трішечки вирівнюються, як ми там бачили, було 1200, да, зараз вже от йде ближче до одинички. Ось ці також корекції у нас вирівнюються. Все, ще раз перевіряємо мильним розчином і взагалі так на погляд, чи все в нас тут добре. Так, ну там ми заприскували, тут у нас все добре. Ще раз бризкаємо мильним розчином, щоб впевнитися, що роботи виконані якісно. Так. Ну, як бачимо, стоїть у нас рідина миюча і все у нас ніде у нас тут не підпускає. Все, власнику віддаємо автомобіль. Будемо казати так, що все зробили і будемо надіятися, що все буде добре. Все, дякую всім за перегляд. Якщо у когось є питання, задаємо. Якщо сподобалось, пальці вверх. Якщо не сподобалось, також пальці вверх. І як завжди, тихого, мирного дня. А ось і дружина приїхала.